Препарати за рецептами. Ажіотаж навколо введення в дію з 1 квітня електронних рецептів викликав неабияке занепокоєння населення. Сімейні лікарі пояснюють, що рецептурні препарати завжди мали продаватися за призначенням лікаря. Ця вимога не є новою. А є рецепти – це лише додатковий інструмент і один з варіантів, що може бути використаний. Від паперових бланків поки ніхто не відмовляється. Для лікарів це не новина. Раніше всі препарати, лікарські засоби, які відносили до рецептурних, вони виписувалися за рецептом. А зараз додався новий інструмент – це електронний рецепт. Процедура це дуже проста. Якщо пацієнт відчуває погіршення загального стану, він повинен звернутися до свого лікаря, з ким він склав декларацію на прийом. Лікар його огляне, зробить призначення і випише йому електронний рецепт або паперовий рецепт на лікарські засоби, які відпускаються по рецепту. Поки що на час, на період дії військового стану цей перехідний період залишається. Пацієнт може отримати як паперовий рецепт на рецептурні лікарські засоби, так і електронний рецепт на рецептурні лікарські засоби. Отримати рецепт у будь-якому форматі можна як у свого сімейного лікаря, так і у спеціаліста вузького профілю – хірург, кардіолог, офтальмолог тощо. Лікарі говорять, за потреби є можливість дистанційного отримання рецепту. В більшості це стосується людей з хронічними хворобами. Електронний рецепт має набагато більше переваг, ніж паперовий, тому що електронний рецепт людина може виписати дистанційно. Коли людина має хронічне захворювання, постійно приймає лікарські засоби, які відносяться до рецептурних, вона може дистанційно зателефонувати своєму сімейному лікарю, педіатру чи терапевту, з яким укладена декларація. І таким чином йому лікар може продовжити призначити цей препарат та виписати електронний рецепт. Відповідно, пацієнту надходить СМС, якому вказано номер електронного рецепта та унікальний код, з яким уже пацієнт йде в аптеку, показує його фармацевту, вибирає лікарський засіб та його отримує. За системою електронних рецептів з 2019 року вже працює програма «Доступні ліки», а з 1 серпня 2022 антибіотики також були включені в таку систему.